Так як ми бачили і чули, той, хто лежав в яслях, той, хто помер за кожного з нас, той, хто воскрес, він сьогодні сидить і царює на троні, і ми можемо його прославити в цей день. Слава нашому Господу! І ми дякуємо Господу за можливість бути сьогодні з вами, серед вас. І мене сьогодні чимало людей запитали, ви в гості приїхали? Я відповідав, ні, ми вдома. І ми дякуємо Господу, що ми додому приїхали. Ми дякуємо Господу, що ми можемо, весь час ми по ту сторону камер, онлайн, а сьогодні ми можемо бути серед вас і разом з вами прославляти нашого Господа. І це реальність. Це не просто десь видіння, а це справді реальність. І ми дякуємо справді з дружиною, з дітьми, що можемо бути серед вас. Ми за всіма скучили. Але є у нас інша реальність, яка на дворі знаходиться, яка в нашій країні знаходиться. У нас є реальність, яку ми маємо сьогодні тут, в цій будівлі. Ми маємо сьогодні ці знаки, які нам показують, що смерть нашого Господа – це реальність, і Його воскресіння – це реальність, і дієве Євангеліє, яке сьогодні серед нас тут діє, і Його благодать – це реальність. І як важливо сьогодні кожному з нас чути Євангеліє, яке актуальне і реальне. А це є Боже Слово. І я сьогодні хотів би ділитися з усіма нами Божим Словом, Божим текстом. І хай воно буде все для збудування. Ми будемо після проповіді молитись, дякувати Господу за Його смерть, за Його благодать, за те, що Він тримає нас в руках, за ці видимі знаки, які наголошують нам про це. І проповідь моя називається «Питання Аввакума». Сьогодні хотілося побувати в деяких кабінетах і почути, про що там розмовляють. Деякі багато розмов ведуться за зачиненими дверима. Багато щось появляється в засобах масової інформації. Але інколи так хочеться хоча б краєчком вуха почути. Бо інколи думаємо, що розмова там може змінити щось навколо нас. І сьогодні я хотів би нас всіх занурити в розмову саме пророка Аввакума з Богом. Щоб ми хоча б трішки занурились туди і побачили, наскільки ця розмова сьогодні актуальна для мене і для кожного з присутніх. Для кожного сьогодні українця, для кожного сьогодні праведника, для кожного, хто вірить в нашого Спасителя Ісуса Христа. До того часу, в той час, як жив пророк Аввакум, залишилась тільки Юдея, Північне царство Ізраїля вже відведено в полон, Асирійська імперія час від часу заспокоювала племена тих халдеїв, які десь піднімалися, там час від часу заспокоювала. Але врешті-решт халдейська імперія сіла на трон, асирійці вони повністю знищили, Ніневія зруйнована вщент, просто стерта з лиця землі. І в цей час Юдеї якраз Йосія, праведний цар, здається, проводить певні реформи, намагається десь реформувати націю. Але коли асирійці терпіли поразку, то єгипетський фараон Ніхау вирішив помогти асирійцям. А Йосія думав, що він потягне і допоможе тим халдеям, можливо, і виступив проти єгипетського фараона. Ізраїльське військо розбите. По такій глупоті певній своїй цей Йосія був поранений і загинув. І ось відбувається якраз такий хаос, і в цей час живе пророк Аввакум. І він має Господнє Слово, яке Бог йому сказав, і сказав, запиши і передай для кожного з нас. Я розповідаю це я тому, що служіння Аввакума якраз в час смерті цього царя. І атмосфера, в якій жив Аввакум, це атмосфера хаосу, в невпевненості в завтрашньому дні, просто зміни колосальні в світовій політиці, на світовій арені. І в цей час живе Аввакум, який прекрасно все це знає. І здається, що завтра. І Аввакум дуже сильно любив свій народ, і він дуже сильно любив Бога. І коли читаєш його книгу, то із сторінок аж випирає його біль, яка виливається назовні. Від болю за свій народ він просто вигукує до Господа. І він починає Богу задавати питання. Одне питання – потім інше питання. Але Божі відповіді кардинально змінюють Аввакума.
Аввакум, будучи праведною людиною, людиною, що любить Бога і свій народ, знаходиться в стані такого тяжкого відчаю. Він задає питання Богу. А сьогодні ми подивимося на кожного з нас. У нас у кожного є питання Богу. У кожного. Сьогодні скільки питань в нашому народі? Скільки сьогодні українців задає Богу питання? Чому відбувається сьогодні стільки несправедливості? Господи, чому? Чому сьогодні так багато болю? Коли нікуди не глянь, біль. Чому? Чому так багато зла, яке, здається, ніким не контролюється? Але це просто здається так, що ніким не контролюється. І саме з такими питаннями Аввакум, який є, приходить до Бога, і він так сильно потребує розмови з ним. І як це актуально сьогодні? Все навкруги руйнується. Та цар, який тільки-тільки почав після Манасії, безбожника, коли гріх пронизав всі верстви суспільства, тільки-тільки почав ніби реформувати націю, хоч на це десятиліття треба, помирає. І як важко жилось праведникам в той час, коли настільки зло шириться і гріх пронизує весь світ. І ось перше питання Аввакума, яке стосувалось плачевного стану його народу. Книга Аввакума, перший розділ, з другого вірша. Аввакум задає перше питання, каже: «Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш? До тебе я кличу, насильство, та ти не спасаєш». Далі, третій вірш. «Для чого невправність мені ти показуєш та позираєш на муку? А перед мною грабіж та насильство. Суперечка стається і носиться сварка». І четвертий вірш. «Тому й закон втрачає силу, і не провадиться належне судочинство. Нечестивий звідусіль насідає на праведного, через що перекручується усяке право». І Аввакум, певно, давно молиться. Не один день молиться. Не одну, можливо, ранкову молитву молиться. І він каже: «Доки, Господи, ти мене не будеш чути». Він каже, верніть, будь ласка, другий вірш. Каже: «Доки, Господи, благаю, щоб ти вислухав. Щоб ти вислухав, Боже. Я молюсь за свій народ. Тому що настільки беззаконня шириться, цей біль, несправедливість». Каже: «Доки, Господи, я тебе благаю, а ти не чуєш. Скільки ще часу треба, щоб ти вислухав і послав врешті-решт відповідь?» Каже: «Я кличу насильство, а ти не спасаєш». І тут у Аввакума просто, знаєте, відчай такий, він не бачить відповіді від Бога, про що молиться. «Господи, я молюсь за свій народ, насильство, а ти не спасаєш». І Аввакум задає перше питання Богу, каже: «Доки це буде, Боже? Доки?» Він кличе, йому здається, що Бог не чує. «Господи, чому ти не відповідаєш на мої молитви так довго?» Але пророк прекрасно розуміє, що Бог єдиний, до кого можна йти. Єдиний. А до кого йти? До єгипетського фараона Нехао? Чи до того ставленика після осі, якого поставили також безбожного царя в Юдеї? Чи до тих халдеїв, той Вавилон, яка тільки-тільки почала царювати імперія? До кого йти? І Аввакум розуміє, що є тільки можливість іти до Бога, що Бог єдиний, хто може допомогти. І більше немає до кого йти. Немає. До кого? І Бог дає відповідь Аввакуму на це питання. Аввакум каже: «Допоки, Господи». А Бог відповідь дає. Але Бог відповідає не зовсім так, як би хотів би Аввакум. Він каже: «Допоки, Господи, насильство, а ти не відповідаєш». Бог дав відповідь, але зовсім іншу, ніж ту, що очікував Аввакум. Зовсім іншу. Читаємо з п'ятого вірша. Бог каже: «Подивіться на оточуючі вас народи. Придивіться, і ви здивуєтесь. Будете приголомшені. Адже за ваших днів, каже Господь, я вчиню таку справу, про яку ви не повірили б, якби хтось про це розповідав. Ось я підіймаю халдеїв, стрімкий і жорстокий народ, який пройде по всіх просторах краю, захоплюючи поселення, що йому не належать. Він страшний і лютий, який за своєю волею вершить судочинство і встановлює власну владу. І його коні швидші за леопардів, а тому вони спритніші за вечірню вовчу стаю».
І уявіть реакцію Аввакума. Аввакум молиться за свій народ і каже, поки, Господи, буде це насильство, зупини це зло. Боже, не мовчи, дай мені відповідь. А Бог каже, я зроблю таке, що ви ще не бачили і не чули. Каже, прийдуть халдеї. Прийде безбожний народ, який буде йти тільки вбивати і грабувати. От 9-й вірш написано. Кожен з них прагне насильства. Це з цих халдеїв. І їхні обличчя спрямовані вперед, на схід, захоплюючи численних бранців, наче пісок. Вони глузують царів, забавляються можновладцями, гнумляться над усіма фортецями, насипаючи земляні вали, заволодівають ними. І знову летять, як вітер. Господи, я не такої відповіді чекав. А скажіть, а 5 років ми молились за нашу країну? Допоки, Господи? А 4 роки ми молились за наш край? Допоки, Господи? Аввакум почув зовсім не таку відповідь, як хотів. І Бог каже, іде на вашу землю, юдею, народ, який просто живе насильством, і який йде грабувати, вбивати, захоплювати і вводити в полон, наче пісок полонених. І замітьте, Бог відповідає на молитву Аввакума. Бог Аввакуму дав відповідь. Ви просите у Бога, і Бог дає відповідь. Але як часто в нашому житті буває, вона зовсім не така, як ми хочемо. Можливо, Аввакум думав, Господи, постав праведного царя, нехай продовжить реформи Йосі, нехай буде мир, безпека. Але Бог дає відповідь зовсім іншу Аввакуму, зовсім іншу. І Аввакум, мабуть, ще більше просто потух в своїх очах. І він думає, Господи, ну як же ж так? І Аввакум починає задавати друге Богу питання. Перше задав, відповідь почув. Каже, допоки, Господи, а Господь каже, буде ще гірше. Іде на вашу землю халдеї, який народ іде вбивати. Буде ще гірше. І Аввакум починає задавати друге питання. І коли ми читаємо перше питання, там надрив, там крик душі. І він просто кричить, каже, допоки, Господи. Ми також, буває, кричимо такими фразами і кажемо, допоки, Господи, допоки буде ця хвороба, допоки буде те чи інше, скільки ще часу. І це просто такий надрив, крик душі його. І це все з болі. Зрозуміло, що людині болить, і від болі людина стає вимогливою. Вона вже вимагає, каже, допоки, Господи. Але після Господньої відповіді на перше питання Аввакум говорить зовсім в іншій тональності. Він змінює тональність свого питання і починає зовсім в іншому такому, знаєте, стилі задавати Богу питання. Зовсім по-іншому. Біль залишилась. Ще халдеї не прийшли. Він просто, це розмова Аввакума з Богом. Біль залишилась. Ще відповіді на питання такої, як немає, яку чекав Аввакум. Але ситуація навкруги та сама, і тональність розмови вже інша. І коли людина зустрічається з Богом, вона приходить до тями. Коли людина стикається десь з Божою дією в своєму житті, людина приходить до тями. І ми читаємо перший розділ, 12-й вірш. Аввакум каже далі у відповідь на відповідь Бога. Але хіба ж не ти віддав на о Господи? Ти мій святий, не помремо. Господи, ти для суду поставив його оскеле, призначив його на покарання. Читаємо, і кажучи ці слова, Аввакум ніби шукає підтримки своїй вірі. Каже, не помремо. Господь ще перед цим йому нічого не сказав, будеш ти жити чи не будеш. Не казав. Але Аввакум ніби в цих словах, говорячи Богу, думає, що Господь йому відповість? Аввакум каже, не помремо, почувши, що навіть ідуть халдеї. Не помремо. І тут 13-й вірш. 13-й вірш, який говорить Аввакум. Твої очі надто чисті, щоб спостерігати за злом. Ти не можеш дивитись на злочини. Чому ж ти дивишся на зрадництво і мовчиш, коли нечестивий намагається пожерти праведнішого за себе? І він спочатку, задаючи друге питання, каже, Господи, ти є святий? І він же починає обережно задавати Богу питання. Він перший раз задав, відповідь приголомшила. Другий раз Аввакум думає, буду обережніше задавати питання.
І ось як його лунає питання, ми зачитували. Чому ж ти дивишся на зрадництво, на беззаконня і мовчиш? Чому ж ти дивишся на грабіжників, коли несправедливий винищує справедливішого за себе? Скільки сьогодні задається це саме питання людьми в світі? Скільки це саме питання задається людьми нами, будучи тут, в Україні? Господи, коли ми чуємо, що відбувається, чому ж ти, Господи, дивишся на цих грабіжників і на цих нечестивих? Чому? Чому? І знов Авакум читає, чекає відповіді. Але тут Господь трошки почав неквапливо давати відповідь. Авакум чекає, а Господь, можливо, мовчить. І тут Авакум каже, другий розділ, перший вірш. «Я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь, почекаю, що він скаже у відповідь на мою скаргу». Бог мовчить, і тут Авакум каже, я тепер стану на башту, на свою варту, і я подивлюсь, що він скаже на мою скаргу. Відповідаючи, Господь сказав мені, напиши видіння і вирізь би зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. Адже видіння стосується визначеного часу. Воно провіщає, що станеться в кінці і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. Бог каже, Авакуме, ти повинен зрозуміти і записати те, що я тобі зараз скажу у відповідь на твоє друге питання. Каже, зрозумій і запиши. Це видіння, це про час, який буде потім. Авакум, це не зараз буде. Халдеї ще не прийшли на твою землю. Це буде відбуватись потім, те, що я тобі зараз кажу у відповідь. Ти мені кажеш, чому я мовчу на те, що я бачу грабіжників, беззаконня, зло. Я тобі скажу, але ти запиши це і будь уважним. Але це видіння і це слово, що Бог сказав Авакуму, Господь каже, воно не збреше. А якщо і протягнеться певний час, то воно не спізниться. Воно не спізниться, воно виконається в потрібний час. І ось Господь дає відповідь Авакуму на друге питання. Це центральний вірш усієї книги Авакума. Це центральний вірш, який повинен супроводжувати все життя. І в другому розділі, четвертий вірш, Господь каже, ось надута, непроста душа його в ньому, а праведний житиме вірою. Господи, чому ти мовчиш на беззаконня? Але Господь каже, інший переклад, от російський каже, от душа надмінна і не успокоїться. Інший переклад каже, подивись на зухвалу людину, немає в її душі спокою і не буде. Дві категорії. Душа надмінна або надута, це не просто гордець, а це людина, яка живе і намагається жити незалежним життям від Бога. Що ніби Бога нема. Що ніби Бог не тримає все в своїх руках. Що ніби Бог не сидить на троні. І Господь каже, що така людина не заспокоїться. Така людина не буде мати спокою. Ти задаєш питання, доки буде це беззаконня шириться. А як ще сказав, що йде народ тільки грабити, вбивати, знищувати, уводити в полон. Так знай, такі гордіці, такі надмінні люди, вони не заспокояться. Але також знай, що праведний житиме вірою. Точніше перефразувати, довірою, вірою, той, хто покладає на Бога свою надію, житиме. І коли ми задаємо питання спочатку, допоки, Господи, а потім скільки буде шириться це беззаконня, так праведний знай, коли ти сьогодні дивишся на ці знаки, які вказують, що Господь помер за тебе, що Він сьогодні сидить на троні, що Він тебе купив. І це ціна Його праведності, яку сьогодні маю я і кожен з нас. І Він каже, якщо ти праведник, живи вірою, і ти будеш жити. Прийде ще, можливо, гірше, прийдуть ще інший народ, який йде грабувати, вбивати. Але Авакуме, знай, праведний житиме вірою. Праведний житиме. І коли сьогодні ми в цей день будемо тягнутися до цих знаків, коли будемо брати хліб, вино,
знаємо, що це ціна мого і вашого життя. Це ціна моєї і вашої праведності. І це слово сьогодні для кожного з нас, не знаючи, що завтра. Щоб там не казали в ООН, щоб там не казали світові лідери, щоб там не казали в закритих кабінетах, але Божа обітниця вірна. Праведний житиме вірою. Якщо ти праведний, якщо ти в Христі, якщо ти тримаєшся Його праведності, якщо ти тримаєшся і віриш в силу Його крові, ти будеш жити. Авакум спочатку в розпачі розбитий, і подивіться, яка динаміка, яка допоки, Господи, він кричить в небо до Бога. Бог дав відповідь. Каже, буде ще гірше. Ми скільки років молили за нашу країну. Стало гірше. І знову Авакум каже, скільки ти будеш дивитися на це беззаконня. Боже, чому ти мовчиш на цих грабіжників і вбивць? А Господь каже, вони не заспокояться. Далі ми прочитаємо, що з ними буде. Господь сказав Авакуму, але він дав Авакуму оцей стержень. Він каже, Авакуме, праведний житиме вірою. Бог не говорить Авакуму, от халдеї прийдуть, а я сховаю тебе і деяких праведників десь в кущах. Він не говорить цього. І вони прийдуть, і вони пройдуть про тебе. Праведник житиме внутрішнім стержнем. Він житиме. Праведник, щоб не чекало тебе завтра, ти житимеш. І це Божа обітниця. Ти житимеш, якщо ти довіряєш йому своє життя. Ти житимеш. І ця відповідь Бога для кожного з нас. Ми не знаємо, що завтра. Коли ми дивимося на наш народ, і пам'ятаєте те друге питання, коли Авакум задає, яке, скільки будуть безбожники знищувати менш безбожних за себе. Авакум знає, що його народ живе гріховним життям. Ізраїль, Юдея, вона в занепаді. Але коли він почув, що йдуть ще гірші люди на його землю, то він каже, допоки, Господи. Ми розуміємо, що скільки в нас сьогодні гріха помімо війни з нашим народом, в нашій державі. Але Господь дає обіцянку. Праведний житиме вірою. І Бог вірний своєму слову. І Бог вірний своєму слову. І другий розділ, 8-й вірш говориться. Ось це вже пророцтво про халдею, які прийдуть. Бог говорить, і так буде з кожним надутим, так як тут було сказано, з кожним гордіцом. 8-й вірш говорить, за те, що ти грабував, був багато народів. Вся решта народів тебе пограбує за ту людську кров і за насильство над краєм, над містом та над усіма, хто мешкає в ньому. Ти хочеш знати, Авакум, чого я мовчу? Знай, що буде з тим народом. І з кожним, хто таке робить. Бог вірний своєму слову. З кожним, хто не живе життям, довіряючи Богу. З кожним, хто живе, ніби Бога взагалі немає. Хто йде і все знищує на своєму шляху. Хто йде по головах. Хочеш знати, що з ними буде. Оскільки ти пограбував, ти станеш здобиччю, залишку всіх тих народів. Всіх тих народів. Прийдуть і тебе пограбують. Ось що буде з тими халдеями, які прийдуть на твою землю. Ось що з ними буде. Але пам'ятай, Авакуме, праведний житиме вірою. І ось подивіться, Авакум спочатку у відчаї задає перше питання, чує відповідь. Що ще гірше? І, можливо, в очах потемніло і думає, треба вже обережніше. Він задає друге питання, і Бог дає йому оце слово. Авакуме, ти праведник, то ти жив вірою. І ти будеш жити. І у Авакума просто щось змінюється. Це все одна та сама розмова. Розбита в нас книга, в книзі Авакум на три розділи. Але це одна та сама розмова. І ця відповідь стверджує Авакума. Бог неодмінно покаже свою славу. Неодмінно. І врешті-решт, пізнанням Господньої слави, наповнена буде уся земля. Так він говорить в своєму слові. Ситуація ще не змінилась. Авакум розмовляє з Богом, ситуація ще не змінилась в його народі. Ще прийдуть попереду тяжкі дні. А всередині Авакум вже інший. Він задав Богу два питання, Бог дав йому дві відповіді. І всередині з Авакумом щось трапилось. Він вже інший. Він побачив, що Бог контролює все і довірився йому. І ось третій розділ. Це дивовижна молитва Авакума, яку ми всі знаємо, яку ми співаємо.
І, знаєте, зустріч почалась з питань болі, ропоту, з крику душі, який виривається зсередини. Але чим більше він бачить Бога, чує його відповідь, його наповнює страх Божий. І він починає співати про Божу силу і про Божу могутність. І ми читаємо 3 розділ, 16 вірша. Авакум каже: «Я почув і затремтіло моє нутро. Задзвеніли на голос сей губи мої. Гнилизна вийшла в мої кості. І тремчу я на місці своїм, бо маю чекати в спокої день утиску». Вони ще не прийшли, ті грабіжники і вбивці, але він вже каже: «Я маю чекати в спокою в день утиску, коли прийде народ, який має на нас наступати». І далі він каже: «Тому, коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю в виноградниках, обманило зайняття оливкою, але поле їжі не вродило, так як ми співали сьогодні, позникала отара з кошари, і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитись буду, і тоді я радітиму Богом спасіння свого. Бог Господь моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах». І це пісня Авакума. Розбитий розпачі. Розмова починається. І ця розмова продовжується. Він ставить питання, Бог дає відповіді. Ставить питання, Бог дає відповіді. Але Бог пронизав його серце словом: «Праведний, ти житимеш вірою! Довірся мені, і ти житимеш! Ти житимеш! Тому що Христос купив нам вічне життя. І якщо і вмрем, то оживем, так написано». І коли сьогодні в цей день, в день, минулий тиждень був день подяки, і сьогодні особливий день подяки, коли ми дякуємо за його жертву, коли ми дякуємо за його праведність, яку він здобув для нас, коли ми можемо зватися його дітьми. Це слово для кожного з нас: праведний, ти житимеш вірою. Житимеш вірою. І як потрібна ця молитва кожному з нас, щоб потім, як Авакум, сказати: хоч би і дерево не дало плоду, виноградина не принесла плоду, олива не вродила, в кошарі овець не стало, я все одно буду триматись тебе, я буду славити тебе, Бога, який є Богом мого спасіння. І це його слово. І воно актуальне сьогодні для кожного з нас. Ми не знаємо, що завтра, і ми не знаємо, що післязавтра. Але ми праведність Господню знаємо, якщо ти його, якщо ти його визнаєш своїм Спасителем. Якщо ти його маєш праведність, ти довіряєш йому. Боже Слово говорить: ти житимеш. Ти житимеш, бо праведний житиме вірою. Навіть якщо не стане нічого. Ми їдемо з сім'єю з Німеччини позавчора. І Соломія задає питання, каже: а де вже тепер наш дім? От тут і в Німеччині наш дім, тут і в Києві наш дім. То я їй відповів: тепер поки на цей весь час наш дім – це наша машина. І наші всі речі – це ті, що є зараз з нами, тому що не знаємо, коли поїдемо туди до речей або туди. Навіть якщо нічого не стане, праведний житиме вірою. І тішмось щодня Господом мого спасіння. Ці слова Авакума просто змінили. І він почав співати. І йому стало легше. Він схопився за Господа і каже: Господи, навіть якщо прийдуть ті халдеї, навіть якщо нічого не стане, навіть якщо залишиться всього, я все одно буду тебе триматися і буду славити Бога мого спасіння. Сьогодні це реальність. І сьогодні це реальність, яку ми маємо. І сьогодні є актуальна жертва нашого Господа. Сьогодні ми можемо митись його кров'ю і сказати: Господь, якщо і десь вступив очисти, Господь, я можу мати праведність твою. Ти за мене вмер, і я тебе прославляю. Що там буде завтра, я довіряю тобі, бо знаю, завтра ти є, і ти вже там. Я ще сьогодні тут, а ти вже завтра там. І я тебе буду славити і триматись. Бога, мого спасіння. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Ми подякуємо Господу за його жертву, за його слово. І праведник, ти житимеш.